Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій на цю годину. В зоні проведення АТО на сході України російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем наші позиції. По Водяному та Лебединському працювали танки. За минулу добу зафіксовано 122 обстріли. Один український військовослужбовець загинув. На Маріупольському напрямку танки вели вогонь по Водяному та Лебединському. Також по Водяному вела вогонь артилерія противника. З мінометів різних калібрів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Гнутове, Новотроїцьке, Красногорівку, Павлопіль, Водяне, Новогригорівку та Широкине. Також з мінометів обстрілювали Гнутове, Чермалик, Талаківку, Павлопіль та Водяне. По Березовому, Водяному і Широкиному вели вогонь БМП та снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Авдіївку, Майорськ, Троїцьке, Верхньотроїцьке, Новгородське, Піски, а з гранатометів та стрілецької зброї – Північне, Піски, Зайце, Верхньотроїцьке, Кам'янку та Невельське. По Кам'янці – вогонь вів снайпер, а по Луганському – БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерії окупанти неодноразово обстрілювали Кримське. З мінометів різних калібрів – Олександрівку, Попасну, Новотошківське, Кримське, Троїцьке, Оріхове. З гранатометів Троїцьке, Новоолександрівку, Новозванівку, Кримське. Загалом зафіксовано 122 обстріли, 4 наших військових поранено, 1 травмований, 1 загинув. Від початку збройної агресії Росії на Донбасі Міжнародна організація «Червоний Хрест» всебічно підтримує Україну. В Міністерстві оборони відбулась зустріч голови відомства Степана Полторака із президентом Міжнародного комітету «Червоного Хреста» Петером Маурером. Докладніше – в сюжеті наших колег з військового телебачення. Міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч з президентом Міжнародного комітету «Червоного Хреста» Петером Маурером. Глава оборонного відомства зауважив, що в українському війську проводяться регулярні тренінги щодо дотримання норм міжнародного гуманітарного права під час збройних конфліктів. Міністр оборони подякував за всебічну підтримку, яку Міжнародний комітет надає мирному населенню, постраждалому в результаті конфлікту на сході нашої країни. Після початку російської агресії, коли ми були вимушені відповідати на агресію Російської Федерації, приділяє особливу увагу забезпеченню норм міжнародного гуманітарного права та прав людини в Україні. Я хотів би вас особисто подякувати за всебічну підтримку. Ми її дуже цінуємо, яку надає Міжнародний комітет Червоного Хреста мирному населенню, постраждалим, які у нас, на жаль, з'явилися в ході збройної агресії Російської Федерації. Сторони обговорили питання щодо можливості створення безпекових зон навколо критичних об'єктів інфраструктури, удосконалення процедури перетину лінії зіткнення, гуманітарного розмінування та пошуку зниклих безвісти осіб. Денис Гойко, Вадим Стасюк, військове телебачення. Уся справа в моді. Такий висновок зробили працівники одного з місцевих музеїв. І все б нічого, якби це не був музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. Як поєдналася військова тематика і жіноча мода, бачила наша знімальна група. Тільки поглянувши на експозицію, одразу згадуєш слова еталону елегантності Мері Поппінс. У жінки повинно бути все ідеальним – і черевики, і капелюшок, і шпильки. Ілюстрації з французьких журналів мод кінця 19 століття підтверджують слова книжкової героїні. Що тільки не робили жінки, аби виглядати приголомшливо. Серед женских украшений в моду входят цепочки, кулоны, бусы, камеи. Остаются в моде украшения из драгоценных и полудрагоценных камней. Женские прически украшались шпильками с красивыми навершиями и заколками. Нужно сказать, что на рубеже веков женщины отказываются от высоких вычурных причесок. Обов'язково два види рукавичок – бальні та повсякденні. Ми вже давно не переймаємось такими дрібницями. А ще 100 років тому фасон і тканина, з якої зроблено капелюшок, могли розповісти про жінку дуже багато. Не можна оминути увагою туалетний столик і косметику. Проте, як з'ясувалось, в дамській сумочці можна було знайти не тільки пудру та помаду.
Еще один интересный предмет на выставке – это французский капсульный пистолет конца XIX века. Его называли дамским, дорожным, жилетным. Но не обязательно, что таким оружием могли пользоваться только женщины. И таким оружием пользовались и мужчины, и такой пистолет одинаково хорошо помещался как в женской сумочке, так в женской муфточке и во внутреннем кармане мужского жилета. Ось такими непередбачуваними були жінки на межі 19 та 20 століть. Першими відвідувачами виставки стали два покоління жінок – ветерани і студентки. Їх вітали зі святом. Уважаємо наші милі дами, ми з вами накануні 8 марта. І ви бачите, сьогодні який прекрасний день. Я вважаю, що це в честь вашої заботи, в честь вашого знання, в честь вашого вміння і всіх женщин наш, которые есть не только на Украине, и на всем земном шаре, этот день вам подарен. Наши женщины самые лучшие, и я хочу, самые красивые, самые лучшие. И я хочу вас поздравить с этим прекрасным наступающим праздником 8 марта. Мы, несмотря на то, что мы находимся в музее, где немножко военная тематика, и грусть, и слезы, но красота спасет мир, поэтому я хочу вас еще раз поздравить с наступающим праздником. Аби виставка була не тільки видовищною, а й пізнавальною, співробітники музею організували такий собі екскурс в історію моди. Розповіли про капелюшки та найвідоміші парфуми. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Кожна родина починається з жінки. Саме під таким гаслом у міському палаці творчості учнів відбувся родинний фестиваль. На захід управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради запросили жінок з усього міста. Наталя Кінева виховує 9 дітей. Жінка претендує на звання мати-героїня. Вона вже давно не уявляє свою сім'ю маленькою. Наталя постійно бере участь у різноманітних заходах, присвячених родині. Это нам очень нравится, потому что семья, она получает от этого опыт. Мы вместе участвуем в различных конкурсах. Это объединяет нашу семью, и нам эти мероприятия очень нравятся. Сьогодні Наталя Кінева представляє свою сім'ю у родинному фестивалі з нагоди Міжнародного дня прав жінок та миру. Сьогодні тут буде більше полутисячі наших жінок, матерей, жін, наших жінок, яких ми любимо, цінимо, вважаємо. І я рад, що є у нас така можливість собирать здесь всех их вместе и видеть вот эти прекрасные глаза, улыбки. Розпочався захід з майстер-класу. Учасники вчилися виготовляти родинні обереги. Якщо вірити спеціалістам, колосся пшениці та кавові зерна, розміщені на мішечку чи підкові у певному порядку, мають захистити дім від усього злого. А монетка принесе хазяєвам достаток. Не обійшлось і без подарунків. Сьогодні учні клубу юних моряків з флотилією дарували усім жінкам квіти та невеличкі сувеніри. Я отримала приглашення, мені вже було приємно, що це праздник для нас, що виділяється час на те, щоб нас поздравити. Маленький подарочек, вот я даже не знаю, что здесь, но мне уже приятно, вот цветочек, вот это уже, ну, для меня это уже праздник, я не знаю, что здесь будет, я пришла с удовольствием посмотреть и увидеть. На відвідувачів чекав урочистий концерт, вручення подячних листів та виступи дитячих художніх колективів. Подібні заходи для організаторів вже стали гарною традицією. Я могу сказать, что то время, которое вот я работаю, та команда людей, которая работает со мной в управлении семьи и молодежи, мы ежегодно проводим так, к этой дате мероприятия и вообще взяли за такой вектор развития, это семейные ценности, и в течение всего прошлого года мы активно сотрудничали с нашими домами культуры, ЗАГСами о популяризации семейных ценностей. Виховання любові та вдячності до бабусь, матерів, сестер стало головним завданням родинного фестивалю.
Семья – это должна быть дружная, должна быть, в ней должна быть любовь. То есть самое главное, самый большой труд – это воспитать. Даже не то, что мы делаем в доме по хозяйству. Это самая большая ценность, чтобы наши дети, они ценили семью, любили и уважали, и почитали своих родителей. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка «Зачароване кохання» до Міжнародного жіночого дня відкрилась у галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На відкритті побували і наші журналісти. В одній виставковій залі експонуються картини художників з усієї України. Об'єднує їх тематика весни. На картинах зображені здебільшого жінки та квіти. В першу чергу, що несуть ці картини, вони несуть енергетику, тепло. Они несут любовь к присутствующим. И самое главное, ни один человек, который подойдет к любой картине, не уйдет без улыбки. Это я гарантирую. В експозиції 36 полотен. 7 з них написав миколаївський художник Владислав Гурєв. Отличается, во-первых, по манере, по технике работы, скажем так, по-другому воспринимается эмоционально. Вот каждый художник, вы прекрасно понимаете, он по-своему уникален. Но вот что нужно сказать, у Владислава, вот у него действительно очень сильная энергетика в этих работах, такие теплые, вот вы видите, такие позитивные цвета. Хоча виставка присвячена прекрасній половині, картини не залишили байдужими ані жінок, ані чоловіків. Очень хорошие художники, хорошо поставленные натюрморты, красивая цветовая палитра, выдержанный колорит, все художники тонко чувствуют цвет, блистательно. Мені подобаються квіти, тим паче скоро 8 березня, можна, дивлячись на ці квіти, підібрати, так сказати, собі подарунок своїм жінкам, які мамам і жінкам, ви зрозуміли. Виставка «Зачароване кохання» експонуватиметься в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Обери спорт для себе. Надзвичайно бадьорим був ранок в Миколаївській загальноосвітній школі 51. Школярі розпочали новий навчальний тиждень із веселих стартів, естафети та показових виступів досвідчених спортсменів. Основна мета спортивних змагань – спонукати школярів до систематичного фізичного самовдосконалення. Не менш важливим є залучення дітей до здорового способу життя. Можна прививати дітям спорт з раннього віку, постійно бути на виду в спортивній діяльності, а не просто там на вулиці, бо вулиця часто затягує намного швидше дітей. І коли більше популяризації йде видів спорту, дітки просто тягнуться. Миколаївщина багата на видатних спортсменів. Залучення до спорту змалечку відіграє неабияку роль у формуванні майбутніх чемпіонів. Це перший спортивний праздник в серії наших спортивних заходів «Обери спорт для себе», який ми проводимо в спортивних школах, в школах, в області, в місті, щоб кожен дитина мог вибрати спорт для себе, щоб кожен дитина займався спортом, був здоровим і активним. Що ж думають про такі заходи самі діти? Мені дуже подобалися конкурси, вони були такі, не дуже легкі, але й не складні. Треба завжди займатися спортом, і це приведе тебе до успіху. Мені дуже подобалося це мероприятие, і я довольна, що приймала в цьому участь. Звісно, де є змагання, там і подарунки. Найспритніша команда отримала нагороди. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».